Парк рятувальників Хмельниччини поповнився пожежно-рятувальною технікою. Це 4 спеціальні машини, які їм передали колеги та благодійні організації з-за кордону, та мікроавтобус для перевезення бійців особового складу на місця пожеж та інших надзвичайних ситуацій, розповідає заступник начальника головного управління ДСНС області Андрій Козак. Не нова, але вона з мінімальним пробігом повністю обслужена. А автобус, наприклад, да, то це нова техніка, яка була куплена за кошти органів влади місцевого самоврядування. За його словами, пожежної техніки рятувальникам вистачає, а от такої спеціалізованої бракує. Машини передали різним загонам, каже Андрій Козак. Два автомобілі йдуть в Шепетівський пожежно-рятувальний загін, і один автомобіль йде в Волочиськ, підйома драбина. Одна з них по підвозу питної води йде в найпотужніший аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Заступник начальника аварійно-рятувального загону спецпризначення Ігор Павлюк розповідає, автоцистерною з Норвегії можна перевозити 13,5 тонн питної води. Техніка в основному де використовується для підвозу питної води в регіони або тут по місту. Це нержавіюча сталь, тобто що вода не буде там ні мати ні запаху, ні смаку, там ржавчини. Тому це техніка дуже потрібна. Понад 30 рятувальників Хмельниччини отримали відзнаки з нагоди Дня Конституції. Крім відувчих нагород, це відзнаки від Державної служби з надзвичайних ситуацій, каже Андрій Козак. За відвагу в надзвичайній ситуації і знак пошани. Це знак пошани – це найвища нагорода Державної служби з надзвичайних ситуацій за дійсно за подвиги, які хлопці робили. Таку нагороду отримав і капітан Ростислав Лобунько, начальник караулу 40-ї пожежно-рятувальної частини, який з колегами працював у березні цього року на місці ворожого прильоту Хмельницькому та врятував з-під завалів 20-річну дівчину. Пошуки тривали кілька годин, дівчину завалило купою брухту та будівельного сміття, каже Ростислав Лобунько. Ми її врятували, дуже зраділи цьому. І от після цього її відвідали в лікарні. Вчора на моєму чергуванні вона приходила вже після реабілітації, після цих операцій, все в неї добре. І ми цьому дуже були раді. Вчитель фізкультури Хмельницького 4-го ліцею Олександр Жук отримав відомчу нагороду «Герой-рятівник» за порятунок двох дівчат з водойми в Хмельницькому. Почув крики людей, жінок, жінки бігли. Гукали, що тонуть. Двоє було. Одна із них вже була без свідомості. Тягнула іншу під воду. Я не думав в той момент ні про вдячність, ні про що мені було головне – витягнути дітей. А шепетівський рятувальник Андрій Гошовський отримав ключі від службового помешкання, якого чекав, каже, 9 років. На урочистості рятувальник приїхав з родиною, дружиною Вікторією та 8-місячним сином Марком. Нема, поки змоги вона мати житло, проживає батьків. Одна кімната, але щось придумаємо. Уже ж своє, вже краще. Андрій Козак каже, 7 родин рятувальників отримали цього разу ключі від службових квартир. За останні 9 років – 118. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.